попри постійні ракети та дрони камікадзе. Більшість українців підтримують продовження збройної боротьби проти Росії. За опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, 86% респондентів переконані, треба продовжувати давати відсіч ворогу. І лише 10% українців згодні сісти за стіл переговорів з окупантами, навіть якщо доведеться піти на поступки. А що з цього приводу думають дніпряни? Зараз дізнаємося. Нам треба уничтожати цю Рашу. Іначе вони ж не встановлюються, це передихнуть і потім опять. Ні, я тільки за Україну. Ну, не знаю, я думаю, що вони спричинились тільки для нашої країни, що тут не про що просто говорити. Сісти з ними за стіл переговорів, однозначно. А чому? А то, що третя мирова вже на підході. Ми не можемо продовжувати з ними боротьбу з нашим вооруженням. Європа скоро устанет, однозначно. У них куча своих проблем. Как бы разговаривать вроде с ними не о чем. Они столько бед сделали в нашей стране. Но с другой стороны, как-то ж войну заканчивать надо, не знаю. Человек, который пришел тебя убить, наверное, вряд ли уже пришел с миром к тебе в твой дом. То есть то, что уже произошло на данной ситуации, столько разрушений, столько бед, столько всего. Я считаю, понимаете... Наверно, надо йти до кінця. За стіл переговорів. Чому так? Щоб менше було жертв. Повинні продовжити боротьбу, звичайно ж. А, чому? Тому що ми, українці, маємо боротися за свою Україну, за свою незалежність. І говорити нам з ними немає про що. Як сказав Зеленський, з цим президентом переговори вести нет ніякого смислу. Тобто буде інше правительство Російської Федерації, тоді можна з ними про чому-то буде поговорити. А поки з Путиным никаких разговоров, мне кажется, не получится. Я думаю, надо делать и то, а садиться за переговоры, это значит выполнять их условия. Какой в этом смысл? Если они на наши условия во время переговоров не согласны, то однозначно продолжать. Это обязательно нужно продолжать борьбу. Я не сторонник того, чтобы садиться за стол переговоров с теми, кто зарекомендовал себя как подлый. Как человек, не держащий слова, поэтому, безусловно, только борьба, только до конца борьба. Мой город находится практически на линии фронта, и я прекрасно понимаю, что, наверное, у многих есть такое желание, чтобы получить это перемирие и забраться домой, в свою привычную жизнь, но это все настолько обманчиво. Это как операция, которую ты откладываешь, но все равно ее нужно делать. Поэтому пока они обессиленные, и пока ребята настроены, и общество настроено на то, чтобы их додавить, их надо гнать к чертовой матери. Именно в этот момент надо гнать. Поэтому всем победы, и у нас только будет все хорошо.